Пікет під адміністрацією президента. Близько 5-ї вечора на Банкову прийшли з півсотні людей. Частина з них вдягнуті в форму. Називали себе представниками Всеукраїнського батальйонного братства. Минулої неділі вони збиралися на Майдані. Сьогодні вимагали, щоб Петро Порошенко зустрівся з ними особисто. Кажуть, невдоволені діями керівництва щодо врегулювання ситуації на Сході. Ми вимагаємо введення воєнного стану в країні. Ми вимагаємо повне закриття кордонів з Російською Федерацією, з Автономною Республікою Крим, а також з тими блокпостами, на які є виходи під контроль на території підконтрольні сепаратистам. Ми вимагаємо повну відставку силового блоку України. Ми требуємо, от перше, щоб Порошенко відправився на передову, принесли йому повістку. Друге, щоб він зустрівся з батальйонним братством, з представителями тих батальйонів, які сьогодні воюють в Дебальцево. З останньої інформації відомо, що їм пообіцяли зустріч з президентом, а от прес-секретар столичної міліції Юлія Мусташ повідомила нашим кореспондентам, що всередину будівлі намагалися потрапити близько 50 мітингувальників. Дорогу їм перекрили працівники міліції і, цитую Мусташ, на даний час порушень громадського порядку не зафіксовано. Кінець цитати.